Ну що, тоді починаємо? Так, починаємо. Ми в ефірі, все в нас вийшло. Вибачаюсь за маленьку таку затримочку. Заодно запишемо все в облако, в хмарку Зума. Ну все, підготовчий етап в нас закінчився, можемо починати. І так, доброго вечора, сьогодні понеділок з невеликою затримочкою, але ж ми починаємо, як завжди по понеділках з Вадимом Хомахою. Будемо підбивати підсумки тижня, що минув. Ну що, з чого будемо починати? Були ще приємні речі, наприклад, у Севастополі була велика бавовна буквально на днях, і сьогодні ж знову Севастополь палає, майже рідне місце. Крим відчуває, Крим відчуває все, щось потихенечку. Гарячий курортний сезон в Криму починається. Будемо сподіватися. Ну, ще сьогодні в Білгородській області впав кудись там потяг з 60 вагонів і впало. матеріалами. Да, щось там таке у них трапилося, хтось там, я не знаю, пішов повз колії. І ще ж в Санкт-Петербурзі лінія ЛЕП завалилася сама по собі. Ну, то теж щось там трапилося, не знаю, що вони там роблять, але таке. Поки нас цікавить інші речі, у нас є набагато гірші проблеми, з якими треба розібратися нам, а не їм. Ну, тобто, нехай там розвідка цим займається, це їхня парафія, і нехай вони там щось роблять, це вони роблять. Я думаю, я трохи розумію, що там відбувається, тому що ми співпрацюємо з хлопцями, але всі мовчать і начебто нічого не відбувається. Але я думаю, що саме час вже починати, як завжди, з подій на фронті. Потім я спробую дати свою думку щодо проблем з експортом українського продовольства. Ще одна буде тема – це тарифи на газ, електрику і все інше. Про прибутки Нацбанку, про гроші, які намагаються чиновники здерти з українських біженців. Це така тема, така дуже, я сказав би, така гаряча для біженців українських, які наразі за кордоном. Ще одна тема буде про Китай. Це важлива, дуже важлива тема, тому що від цього залежить дуже багато чого. Буде тема про так зване відновлення, тобто велике крадівництво 2.0 з набагато більшими сумами. І, безумовно, тема буде про вибори, тому що я не знаю, як хто, але я дуже сильно відчуваю, що команда Зеленського готується до виборів. Саме тому, що я почну все ж таки не з фронту, а з виборів. Тому що це на тлі ситуації, яка наразі склалася на лінії фронту, це виглядає якось не альо. Як на мене, я не знаю, може ви цього не відчуваєте, але я це відчуваю дуже сильно, що підготовка до виборів йде. І якщо з огляду на те, що весь зелений цей мотлох, який оточує Зеленського, він нічого з себе не являє взагалі, тобто це порожнина. Це порожнина, яка дірвалася до корита і жаре з нього, наскільки це можливо. А у них є єдиний шанс – це виставити Зеленського. Тобто може йтися не про вибори до Верховної Ради, на яких нічого не буде для партії Зеленського, а лише про перевибори Зеленського на другий термін.
те, що він обіцяв, що він не піде на другий термін, але вже він розпочав цю кампанію. І чи не щодня він їздить вже по Україною, він десь там з'являється, він замість одного відосика він записує вже 2 чи навіть 3 на день. І взагалі він телефонує всім, до кого він може дотягнутися, наприклад, там до Трюдо, там або до Макрона, або ще до когось. Він запрошує всіх, кого там тільки можливо, для того, щоб якимось чином засвітитися. І це має ознаки, прямі ознаки того, що влада готується до президентських виборів. Але як до цього можна ставитися з огляду на Конституцію України, яка напряму забороняє проведення будь-яких виборів під час воєнного стану? А ось так, тобто вони будуть шукати якісь проблеми, якісь способи це зробити. Тому що після того, як щось там відбудеться, наприклад, ми отримаємо здобудемо якусь там перемогу. І тоді можна буде вже говорити про те, що Зеленський там президент переможе, да? Бо не втік, але президент переможе. І як спаринг-партнера на цих виборах я бачу тільки одну фігуру, яку вони бережуть для цих виборів, це Петро Олексійович Порошенко, який так начебто сидить у засідці і не відсвічує, хоча там його там пнули ногою за контрабанду цигарок, ще там щось, але він надає якісь там торти Рошен або бронетранспортери якісь, або ще щось. Також буде виставлено, безумовно, як спаринг-партнера якогось з російськомовного там середовища. Я не знаю, чи буде це там Притула, Бужанський, чи хтось ще, але це фігура обов'язково з'явиться і на фоні Зеленського це буде виглядати доволі блідо, але ця фігура все ж таки з'явиться. Тобто буде, хтось ще, Юлія Володимирівна, безумовно, з'явиться там, тому що вона теж сидить в засідці, там хтось ще там з'явиться, я не знаю, але я відчуваю за усіма ознаками, за оцей вереском оцих там політологів, там соціологів, які там, хто там минулого тижня директор фірми «Рейтинг» там виступив, що крім Зеленського у нас альтернативи взагалі немає. Якщо подивитися на те, що робить ця прикоритна соціологія, так звана, то я можу сказати так, це нахабна брехня. Перше і головне, будь-яка соціологія наразі, вона не має під собою жодного підґрунтя, тому що немає так званої генеральної сукупності. Що таке генеральна сукупність? Це сукупність всього населення з розрізами різними там за віком, за фахом, за майновим станом, за розподіленням по регіонах і так далі. А наразі ми не маємо нічого. Тобто, останній перепис населення був у 2002 році. І він був такий, більш-менш формальний. Тобто він не був, я б сказав так, 100%. Так, 7-8, але для оцінки його було достатньо. Але перепис населення будь-яка країна має робити за 5-6 років. Тому я вважаю, що у них немає навіть середнього віку населення. Про що можна говорити? Вони там говорять про якісь там вибірку якогось там, вони телефонують комусь там за телефоном, а люди можуть перебувати будь-де. Вони можуть навіть і на окупованій території перебувати, якщо там добиває український мобільний зв'язок, якщо він не заглушено його цими ребами. Люди можуть бути де завгодно. Наразі працює там роумінг, як вдома, там у Київстара або, я не знаю, там Водафона.
у якого там, я не знаю, що там у LifeSell теж працює в певних країнах. Тобто людина може перебувати будь-де, і вона щось там говорить комусь там. І ці опитування наразі привели б до автоматичного режиму, тобто якийсь там робот опитує. І питання сформульоване у такий спосіб, щоб людина не могла правильно її інтерпретувати. Або даються певні пояснення, що от треба відповідати ось так. І вони отримують певні результати. І от за цими результатами оцей покидьок з фірми «Рейтинг», він сказав, що Зеленському альтернативи в Україні немає. Хто такий? Ну, як до цього можна ставитися? Як до прямої пропаганди перед вибором? Ну, я нормальна людина, і я не знаю там, я вважаю, що саме так треба до цього ставитися. А? І це відбувається на тлі підготовки до контрнаступу, який наразі триває. Техніка все ж яка приходить. І Столтенберг сказав, що і Каволі, командувач силами США і НАТО в Європі, вони сказали, що більшість бронетехніки, яку обіцяли, її вже доставлено до України. Вона вже є у ЗСУ. Де вона перебуває наразі? Ну, вона може бути де завгодно. Вона може бути на передовій, вона може бути у другому, третьому ешелоні. Вона може там десь складуватися на Західній Україні для того, щоб для перекидання, наприклад, на певний плацдарм. І наразі ніхто не може сказати, де вона, але вона вже є. Чого не вистачає? Не вистачає винищувачів. Катастрофічно не вистачає винищувачів. Катастрофічно не вистачає дронів. Ударних, таких як «Ланцет» у Росії. Вони є, але їх замало, тому що для того, щоб контрнаступ був ефективним, він має бути якесь панування у повітрі. А наразі панування у повітрі має лише Росія. І для того, щоб це якимось чином там змінити, треба перекинути до лінії фронту певну кількість комплексів ППО. А якщо їх перекинути до лінії фронту, то треба зняти їх з бойового чергування, наприклад, навколо Києва або навколо Дніпра. І те, що вчора прилетіло там і цими днями, свідчить про те, що все ж таки ці комплекси стоять поблизу столиці, там, десь поблизу Дніпра того ж, і вони там стоять, реально вони там працюють. Але вони потрібні і на передовій. Якщо буде контрнаступ, то треба якимось чином авіацію російську повністю, не повністю, хоча б частково її демотивувати. Тобто її треба збивати. А чим її можна збивати? ПЗРК, там, іглою, там, або, я не знаю, там, стінгером якимось. Це зброя ближнього розсуддя. А треба там, де, наприклад, там Су-34, вони стріляють ракетами за 100 з гаком кілометрів і керованими бомбами. І для того, щоб їх реально збити, треба Петріот мати десь поблизу передовій. А за Петріотами, за Хаймерсом, за ними є певне стеження російських агентів. Тобто це велика проблема. У нас немає винищувачів. Спікер повітряних сил полковник Ігнат, він сказав, що наші пілоти здатні за 3 місяці опанувати керування цими літаками F-16. Тому чому ж F-16? F-16 – це досить проста машина, яка надійна, яка довела, що вона там з кінця 70-х років минулого сторіччя, що це як молоток цей, так, бам-бам-бам, і він працює. І опанування цією технікою не займе для наших пілотів, для молодих пілотів, які прагнуть навчитися керувати цією технікою, не займе багато часу, тобто 2, 3, 4 місяці.
Але це ці 2-3-4 місяці – це саме літні місяці, коли може бути контрнаступ. Тому або відкладати контрнаступ на певний на там півроку чи більше. Я думаю, що на це ніхто не піде, тому що Росія закріпиться на цих територіях. Тобто контрнаступ буде. Але коли він буде? І у нас не буде підтримки з повітря. Тобто Міг-29 – це винищувачі третього покоління, а Росія має 4+. І, звісно ж, вона має перевагу у повітрі. Вона має перевагу у повітрі. А якщо будуть швидкі пересування техніки на землі суходолом, то що буде? То ці колони можуть підпасти під бомбардування керованими авіабомбами. Якщо, ви ж розумієте, що і ці колони будуть росіяни намагатимуться оформити, щоб вони йшли конкретними напрямами. Тобто вони наразі збудували кілька ліній оборони. Ешелоновану оборону в Запорізькій, в Херсонській областях, на півночі Криму, в центрі Луганщини, навколо, наприклад, чи за Донецьком. Вона є, ця лінія оборони. Але для того, щоб, якщо її прорвати, то ці колони, вони підуть певними напрямками. І оці напрямки вже пристріляні. Розумієте? Тобто проблема дуже велика. Проблема повітря, вона є і вона буде. Як її буде вирішувати командування, я не знаю. І чи є вирішення цієї проблеми? Тобто вже про контрнаступ цей міністр Яйценніков, там 17 гривень, він вже там чи не щогодину нам розповідає, що ось там буде контрнаступ, і оцей контрнаступ там буде, там прийшла якась техніка. А я просто говорю про певні речі, які будуть, реально будуть. Тобто під час контрнаступу сторона, яка здійснює оборону, вона намагається на напрямках головного удару, вона намагається оці колони зосередити, колони, ті, хто наступає, зосередити так, щоб їх можна було легко накрити артилерією, ракетами, з повітря. І саме така ситуація наразі виникає. І що з цим робити, я не знаю. Чи є вирішення цієї проблеми у нашого військового керівництва? Я вважаю, що воно якесь бачення є, тому що Залужний з Каволі і з Мілі спілкувався з цього приводу і певні речі він отримав. Але яка буде ціна цього контрнаступу, я не знаю. Те, що відбувається наразі у Севастополі, це, безумовно, підготовка. Тобто нам треба повністю забити десь там, щоб Чорноморський російський флот десь там стояв і нікуди не висовувався. І цю задачу поступово розвідка виконує. Я не знаю, як це робиться наразі, але щось відбувається. Все ж таки, тому що протягом тижня 3 атаки на Севастополь, вони були доволі ефективними. Реально доволі ефективними. Але жодного великого корабля або підводного човна не було знищено. Але знищили все ж таки склади з паливом. А якщо палива немає, то будь-який корабель в море вже не вийде. Скільки було знищено? Росіяни нам написали, що десь 40 тисяч тонн. 40 тисяч тонн палива – це десь 750 вагонів, 750 цистерн. Тобто це 10 потягів. 10 потягів з паливом. Чи здатні вони замінити це? Треба ще збудувати і ємності для цього.
Тобто те, що там згоріло, це дуже добре, але ну, якщо вони будуть працювати, наприклад, в Новоросійська, їм буде набагато гірше це робити. Ну, якщо ми там все ж таки затопимо ці підводні човни, то зрештою, я думаю, що ми якось там впораємося. Ну, от така от ситуація. Щоб ви розуміли, значить, я нічого не сказав про ситуацію на лінії фронту, ну, наразі, мабуть, скажу. У нас є 3 гарячі точки. Тобто є 4 гарячі точки насправді. Це навколо з обох берегів Сіверського Донця в районі Білогоровки і Кремінної. Це Бахмут, це Авдіївка і Мар'їнка. Ну от я хочу сказати, що інтенсивність вогню наразі, ну з того, що я чую з лінії фронту, вона суттєво російського вогню, вона суттєво виросла і зросла. І вони дуже широко використовують безпілотники. Дуже потужно використовують. Тому ситуація для наших військ, які боронять там Бахмут або Білогорівку, вона наразі достатньо важка, чи Авдіївку. Тим більше, що Росія має повне панування у повітрі. І про це свідчать авіаційні удари, бомбові удари, наприклад, по Авдіївці. І там вчора, позавчора, там кілька керованих і некерованих бомб було скинуто на Авдіївку, там кілька людей загинуло. Але, щоб ви розуміли, от ця проблема, ну, вона не вирішується ПЗРК, на жаль. І що буде далі, я поки не знаю. Ну, чекаємо на щось. Всі атаки в Мар'їнці було відбито. Це дуже так приємно чути. Але теж є втрати і певні втрати. Трохи посунулися вперед росіяни на північ від Авдіївки і трохи в Первомайському, це на північ від Донецька. Але це не створило якоїсь там загрози оточення Авдіївки. Тобто Авдіївка поки стоїть. Те, що відбувається у Бахмуті. Протягом тижня українські війська були вимушені відійти з десь 15 кварталів і втратили там музичну там школу, ще там кілька кварталів. І за кожен дім, реально за кожен дім йде бій. І серед наших, ну, якщо ви уважно дивитесь, наприклад, чи дивитесь на стрічку, ви можете побачити, яка кількість наших хлопців там гине. І це дуже прикро. Навіщо тримають Бахмут? Ну, нам президент Зеленський говорить, що без Бахмуту у нас по типу там фронт там потребуватиме, ну, росіяни отримують додаткові переваги в наступу у напрямку Краматорську і Слов'янську. Мабуть, це так. Але там є вже лінії оборони, які збудовані перед Слов'янськом, перед Часов Яром, перед Константинівкою. Тобто я вважаю, що в певний момент можна було би і відійти. Але поки там все стоїть, там, і хоча перекидання туди резервів досить важке, ну, поки стоїть. Минулого тижня там до Бахмуту приїхав командувач ССО, там поблизу був командувач сухопутними військами Сирський, але хлопці тримаються, але якою ціною? Не знаю. Тепер щодо російських ударів з повітря. Минулого тижня було принаймні 4 удари російських, і вони були в різний спосіб зроблені. Ну, найгірше для нас був удар, безумовно, ракетою керованою крилатою Х-101 по будинку в Умані, де загинуло 23 людини і 6 дітей, зокрема. З них 6 дітей, ну це дуже прикро. Але що я хочу сказати? Чи була це ракета поцілена в якусь там, я не знаю, там
в цю будівлю? Ні. Чи була вона якимось чином збита з курсу? Може бути. І вона влучила туди, куди вона прилетіла. Це теж могло бути. Але це ще раз доводить, що система ППО не 100% збиває те, що до нас летить. І і вчора, наприклад, там прилетіло до Павлограду, щось там прилетіло до Костянтинівки, до Краматорська, але це були так С-300 ракети комплексів ППО. А те, що прилетіло в Павлоград, я поки експертно нічого не сказала. Але схоже, що це теж були ракети комплексу С-300, які наша протиповітряна оборона поки не збиває. І те, що було там пошкоджено якась там енергетична інфраструктура, це теж викликало певні перебої в постачанні в Дніпрі, наприклад, або в Дніпропетровській області. А також частково і в Херсоні, і в Херсонській області після обстрілів російської артилерії. Тобто вони і далі знищують нашу інфраструктуру. І як це запобігти, я не знаю. Ну, чесно. Тобто, ППО не вистачає. Реально, ті комплекси ППО, нам їх потрібно 5, 6, 10 разів більше, ніж ті, що нам дали. Кожен комплекс ППО це може там $500 мільярда чи $1 мільярд. Тобто йдеться про десятки мільярдів доларів на систему ППО України. І система має бути там справжньою, тобто не однорівневою, а трьохрівневою, як вона має бути. Тобто ближній радіус, середній і дальній. Дальній ми отримали 2 комплекси Петріот, середній у нас є Айріс-Т, незабаром прийде ще Мамба Сампті з Італії і Франції, але цього вкрай недостатньо. Тобто ракети будуть прилітати. І крім ракет є ще керовані бомби, проти яких поки немає жодних способів їх збивати, але є спосіб збивати літаки. І поки не буде потужної протиповітряної оборони, власне, зробленої може і в Україні, то до нас це буде прилітати, на жаль. І нам до цього треба готуватися, до подібних речей, які трапилися в Умані. І це наше сьогодення. І нічого надалі не буде. Краще не буде. Я можу так сказати, що щоб ніхто не думав, що це війна отак от вона. Навіть якщо буде там якась там перемога, або те, що Офіс Зеленського називе перемогою, то ракети все одне будуть до нас прилітати. Ракети, керовані бомби, РСЗО будуть обстрілювати нас з-за кордону, з Росії. Все одне щось буде прилітати. І до цього треба готуватися, і треба до цього ставитися як до того, що у нас є. У нас краще, на жаль, не буде. Все. Тобто це підіб'ємо таку риску і що я не сказав, атаки на Севастополь, ППО, Умань. Ще одна справа, яку я пов'язую напряму з цими подіями, які трапилися. Минулого тижня було взято під варту досить такого високопосадовця з сил спеціальних операцій, колишнього наразі, Червинського, за те, що він начебто навів на літовище в Кропивницькому, він навів туди російські літаки. Він начебто вербував російського льотчика, щоб той пригнав на українську територію, на контрольовану Україну територію, пригнав літак, сучасний літак. І він напряму звинуватив в витоку інформації Офіс Президента і безпосередньо людину, яка керувала в той момент всіми розвідувальними органами, Демченко. До речі, той самий Демченко, колишній заступник керівника Офісу Президента, він досі керує розвідкою.
Тобто він у статусі радника, він досі отримує всю потрібну інформацію. Хоча ця людина працювала і на Януковича, тобто і на тих людей, хто був поруч з ним, а вони були 100% російськими агентами. І ця людина досі там. До речі, ми не знаємо, що відбувається з товаришем Баканова. Де він наразі перебуває, що він робить, і які саме результати розслідування його плідної діяльності на посаді голови СБУ. До моменту вторгнення, після вторгнення, і, до речі, вся інформація, яка була з вербуванням цього пілота, її було передано саме до СБУ. І те, що витік звідти міг бути, я вважаю, що це могло бути. Тим більше, що ми досі не маємо розслідування щодо справи вагнерівців. А це була гучна справа. І саме тоді теж було звинувачено чиновників Офісу Президента у такій інформації. І от те, що було не розслідувано, воно залишається нерозслідуваним і досі. Тобто ми маємо таку ситуацію. У мене є певні підозри, те, що це може бути дурість, звичайно. Тобто цей розвідник, він виявив певні непрофесійність. Цей конкретний момент. Але це не є державною зрадою або чимось ще. Тому що за це саме було колись засуджено генерала Назарова, наприклад, якого було засуджено за службову недбалість, коли він відправив на гибель 3 літаки Іл-76 до аеропорту Луганськ в червні 2014 року. Але його потім було виправдано. А от цього розвідника все ж таки його відправили під арешт без права внесення застави або видачі на поруку депутатів там або журналіста Бутусова. Я розумію, що ставлення до Бутусова у певних людей різне, але все ж таки те, що відбувається з Червінським, це проблема. Це проблема влади. І я саме так сказав, що коли буде розслідування того, що відбувалося на початку війни, і от наразі, що відбувається, і це буде розслідування однозначно, якщо президент Зеленський не піде на другий термін. Саме тому я пов'язую події на фронті з оцим шурудінням мишачим, яке відбувається наразі в Офісі Президента або там десь навколо, там в цих владних колах, які там себе щось вважають, що вони вже тримають Бога за бором. Тобто я ці події зв'язав. Я вважаю, що це правильно. Так, підбили риску, і тепер про продовольство. Про продовольство, про українських щурів, які створили цю проблему для України, для кожного з нас наразі. Чому? Тому що, я хочу сказати, що відбулося минулого тижня. Минулого тижня Єврокомісія після 7 раундів переговорів з 5 нашими найближчими партнерами, крім Угорщини, там Польщею, Словаччиною, Болгарією, Румунією, вони сказали, їхні уряди сказали прямим текстом: Україна демпінгує своїм продовольством, збіжжям, соняшниковою олією, соняшниковим насінням, там, ріпаком. Вона демпінгує. А чому так стало? Чому так трапилося? Я скажу дуже просту річ. Наразі все те, що відбувається в вивезенні зерна з України, воно контролюється 100% українськими агротрейдерами, надвеликими, або агробаронами, агрохолдингами. А звичайні фермери не можуть вивезти, як вони можуть потрапити, наприклад, як вони можуть своє зерно відправити на експорт зерновим так званим коридором. Ніяк.
у них хтось має купити. І це той, хто має купити, це не держава, а це скупають якісь ділки, які це потім формують у великі пакети, і вони скупають це зерно за безцінь. Тобто вони мають дуже велику дельту. І вони з цим зерном поперлися до Європи. Все зерно пропхати через чорноморські порти, які там 1,8 суден на день з цього випускають. Це неможливо. Тобто, ну куди її дівати? Або через Дунайські порти, або через Європу. Ну на Дунайських портах там теж все забито. І тобто вони все це поперли в Європу. А там такої кількості збіжжя не потрібно. Ну, в країнах Східної Європи. У них є свої фермери, у них є своя економіка. І коли оці ділки, агробарони, вони почали торгувати оцим збіжжям за безцінь, ну, тобто вони фактично банкрутують ну, чи не 50% економіки цих країн, тому що вона побудована на фермерських господарствах, вона побудована на малому і середньому бізнесі. І ось саме ці дії, вони викликали ну, таке обурення, принаймні в Польщі. Почалося все з Польщі. Тому що оці фермери, вони побачили, що ну, ціна цього збіжжя, вона взагалі ніяка. І у них ніхто не бере оце власне зерно, власну сільгоспродукцію. Ніхто не бере. Ну що робити? Вони почали перекривати дороги. І вони почали тиснути на уряд. А для уряду це ну, пріоритетні, я би сказав так, пріоритетні виборці для польського уряду. І навіть міністр сільського господарства в Польщі був вимушений піти у відставку, тому що він не зміг розв'язати цю проблему. Він вимушений був. І тоді прем'єр-міністр Моровецький прямим текстом президенту Зеленському сказав: Вова, а в чому відбувається? У нас тут уже блокують все. І вони заблокували експорт оцього, вони заблокували геть усе. Тобто будь-яке постачання українського продовольства на польському кордоні було зупинено. Десятки, сотні фур і вагонів з зерном, вони зупинилися перед кордоном. І все. Крапка. І результат чиїх дій це? І я не вірю в те, що оточення Зеленського в цьому не обізнано. Вони були в цьому, вони в темі. Ну, це великі гроші насправді. А що з цим робити? І от наразі Єврокомісія до чогось там домовилася. І домовилися вони до того, що наразі українське збіжжя, соняшникову олію поки виключили, але розслідування йде до олії, і до курятини, і до ще багатьох речей українських. Там, де є демпінг, реальний демпінг. І ось тоді нам просто заборонили експортувати цю продукцію, 90% нашої продукції, яку там експортували ми до цих країн, нам просто заборонили туди експортувати. Все, крапка. Нема. Але все ж таки дозволили кудись це збіжжя транзитувати. Наприклад, там до портів Гданськ, до порту Гамбург, навіть до Іспанії і до Франції. Але це надвеликі витрати. Тобто, як це робити? Замість того, щоб побудувати якусь логістику, якусь там систему, домовитися з партнерами, тому що це партнери, які дають нам гроші. Це їхні гроші. Наш бюджет, понад третину нашого бюджету складають постачання, допомога наших партнерів. І це їхні гроші. І вони за свої гроші, за власні гроші, вони отримують таку плюху.
Ну як до цього ставитися? Я розумію, я цілком згоден з керівництвом Польщі, я цілком згоден з керівництвом Румунії, яка нам допомагає, реально допомагає, тому що через румунські порти, через Констанцію в тому числі, йдуть судна з збіжжям, з українським. Як до цього ставитися? Я ставлю до цього однозначно, що це диверсія проти України. І ця диверсія знову ж покривається, безумовно, з Банковим. Я в цьому впевнений. І те, що наш МЗС нам там якісь там ноти до Єврокомісії або до Польщі там надсилає, що ось це порушення угоди про як там це про асоціацію, там що нам Європа дозволила, що у нас безмитне ввезення. Ні, хлопці, так не буде. Тому що для Польщі це питання виживання. І саме Польща це започаткувала. Не Румунія, не Болгарія, а саме Польща. Польща, яка нам допомагає всім, чим може. І чому це трапилося? А тому, що оці бариги, тому що це фактично викрадене зерно у фермерів. Ну, їх треба кудись дівати. І у нас досі, я можу сказати так, в цьому я довіряю чиновникам Міністерства сільського господарства українського. Я довіряю. І вони сказали, що у нас до кінця маркетингового сезону не буде вивезено 12 мільйонів тонн зерна. А де його зберігати? У нас там знищено або пошкоджена дуже велика кількість елеваторів. Де зберігати це зерно? Ось питання. І його нема, куди? Його треба кудись вивозити. Ну реально так воно і є. І ось ці системи, ці схеми, вони побудовані на тому, що купується так, потім через прокладки якісь там проходять, воно це зерно отримує там велику ціну, а вся дельта у цих кишенях. Зокрема, у тих, хто керує процесом. Хто керує? Міністр Сольський, це як наглядач над процесом, так? Там податкова, митниця і, безумовно, Офіс президента, тому що у нас немає уряду, у нас є Офіс президента. У них навіть є департамент, у них там є власні міністерства в цьому офісі, фактично. Вони керують всім. І саме туди йдуть грошові потоки. Вони їх вже... І щоб вони цих потоків не позбавилися, якщо не буде Верховної Ради цієї, цей мотлох, який там має назву депутати, ніхто не буде приймати там цих законів. А їм потрібна влада вся. Тому що якщо не буде влади, то буде суд. І буде розслідування. І там же є кому розслідувати. Тобто така от ситуація. І подовження на 1 рік безмитної торгівлі з Європою, якщо прибрати оці 5 країн, куди йшов основний потік збіжжя, то це насправді для України не дуже такий подарунок, тому що ми не так торгуємо з Німеччиною, там, з Голландією, з Нідерландами, з Данією, наприклад, чи з Францією. Ні, там є свої. А основний наш продукт – це сільськогосподарська продукція. І якщо ми її не випихуємо оці 5 країн, то все, грошей не буде. І баланс вже дуже важко звести. От така от ситуація. Так, Риска. Наступна тема – це тарифи. Тарифи і гроші наших міжнародних партнерів. В чому я їх пов'язую? Я скажу так.
Минулого тижня Нафтогаз оголосив, що ціна на газ для населення залишається яка була спочатку до серпня, а потім сказав голова Нафтогазу, колишній міністр Чернишов, сказав, що це буде подовжено до 1 травня наступного року. Тобто у нас Нафтогаз не є прибутковою державною структурою. Ну, наразі те, що ми маємо. Тобто це мінус, великий мінус. І якщо збереження оцих тарифів говорить тільки про одне, що або є певна дельта, за якою вони готові поступитися. Це перше. Чи друге, що є якась схема, яка дозволяє, яка дає їм змогу на оцих спецзобов'язаннях заробляти. Одне з двох. Тобто, ну, я не вірю в такі наміри, які там для нас чиновники. Ні. Там тільки гроші. І гроші на власну кишеню. Тобто розпорядження державним майном завжди гроші на власну кишеню. І я думаю, що є певна схема. Тим більше, що Нафтогазу віддали оці заправки Гласка. Навіть наразі вони мають назву, якщо ви побачили, там YouGo. Оцей YouGo це колишні заправки Гласка. І оці заправки було віддано Нафтогазу. Нафтогаз Oil Trading. Така дочірня компанія. Для чого це зроблено? Чому це було зроблено не на аукціоні? Чому на організацію, яка не приносить там прибутків до бюджету, чому віддали? Тому що це комусь вигідно. І знаєте, скільки заплатили за перший квартал? Що це було там? Менш ніж 1 мільйон гривень. За оренду оцих там 80 заправок. За оренду це навіть не смішно. Тобто, ну, всі гроші вже розтикано по кишенях. Це от така от ситуація. І потім нам оцей там голова так званий Нацбанку, пишний, да, який там їздить там на Бентлі, да, він нам говорить, що військовим не можна піднімати на 30 тисяч виплати, тому що це не можна, та наші партнери це не розуміють. Не дивлячись без огляду на те, що відбувається в державних монополіях. Тобто там йдеться про безумні гроші. Тобто треба здерти все з людей. А оце Міністерство фінансів запустило таку мульку, що всі минулого року ще, що всі біженці українські мусять заплатити зі своїх там копійок, які вони отримують як матеріальну допомогу, там зарплату якусь маленьку наразі зарплату, тому що вони отримують малу зарплату за кордоном. Ну дуже малу, якщо порівняти з громадянами цих країн. Вони отримують малу зарплату. І з цих зарплат вони мають заплатити податки до українського бюджету. Тобто податок на доходів громадян, а також військовий збір. І вони цю кампанію таку, і там було ціла купа спікерів там з якимсь там бухгалтерською освітою, або там адвокати якісь, вони там всім почали розповідати, що треба платити цим. Хоча є закони, є домовленості, є угоди між країнами про уникнення подвійного податкування. Ну, і коли Міністерство фінансів направило всім країн, урядам 7 країн запити певні однакові, вони отримали розумну відповідь.
йдіть за кораблем, тому що людина, яка півроку перебуває на території якоїсь країни, автоматично стає податковим резидентом цієї країни. І до побачення. А якщо ці люди отримали ще й статус захисту, то все, нічого там вам не буде. І вони так тихесенько так пішли в ліс, як той депутат там Трухін. Вони тихесенько пішли в ліс. Тому що ну куди? Ну це їх просто відверто післали там, відправили на перший сексуальний подвиг. Ну тому що це дурня. І це розуміє будь-яка людина, яка навіть не, ну я не знаю, там не має якоїсь там освіти. Але це зрозуміло, що якщо є угода про уникнення подвійного оподаткування, і ти сплачуєш податки в цій країні, то якою це? Ні, якщо ти отримуєш, наприклад, якісь виплати з державного бюджету, то ти маєш десь задекларувати їх в тій країні, де ти перебуваєш. Але або всі податки, всі свої зарплати і все таке інше задекларувати в Україні. Або там, але не в обох країнах. І це оці от копійки, оцей так званий уряд намагається з людей здерти. Не треба там наглядові ради, да, там, чи оці державні монополії, там розбиратися, що відбувається з агроекспортом. Не треба, ні. Це дурня, це не можна чіпати. Або не можна чіпати там про цих військових комісарів, так званих, да, там керівників центрів комплектування. Їх не можна чіпати, тому що їх там Зеленський сказав, що я доручив Залужному їх відправити на фронт. А це ж корупційна годівниця, велика, це величезне корито. І я ніколи не повірю, що частина цих грошей не йде на гору. Я ніколи про це не повірю. Їм ніхто б не дав це робити. Розумієте? До речі, керує цими центрами не Залужний, а є командувач сухопутних військ генерал Сирський. І до нього всі питання. До речі, це той самий генерал, якого в пику Залужному просуває Офіс Президента. Отака ситуація. Тобто, замість того, щоб розбиратися з митницею, щоб розбиратися з податковою, де здирається мінімум 1,5% з кожної податкової накладної, або мінімум 1,5%, а я чув і про 15% за те, щоб розблокувати. Тобто 15% від суми ти маєш заплатити робітнику податкової. А він вже там понесе вище, щоб залишитися на посаді. До речі, досі нічого не чути про ту мадам з Київської податкової, яку там начебто затримали за щось. Це нормально у неї. Тобто ніхто нічого не це. Але треба ось з військових зняти оці 30 тисяч гривень. Це перед контрнаступом оголошено. Цікава ситуація, правда? Тобто всі ці так звані патріоти, які це роблять, вони працюють напряму, працюють на кула. Тобто це колаборанти, це внутрішні колаборанти. Якщо їх не позбавитися, ми ніколи не здобудемо перемогу. Це неможливо. Так. Ще одне, там пару тем ще буде, да? Тема буде про Китай. Я вже минулого разу говорив, що проблема Китаю для нас, вона надважка. Тому що якщо Китай все ж таки вирішить напасти на Тайвань, то мало буде не нам. Нам мало не буде. Тому що в цьому випадку всі, я підкреслю, всі ресурси Сполучених Штатів буде відправлено на Тайвань. І тоді
ми залишимося один на один з Путіним. І тому всі проблеми, які виникають з Китаєм, для мене вони це проблеми, наші проблеми, українські проблеми. І саме тому там розмова Зеленського, до речі, Зеленський зателефонував. Майже всім, не Зеленському хтось телефонує. Весь час комусь телефонує саме Зеленський. А ось він вирішив сьогодні зателефонувати Трюду. А вчора він розмовляв з Макроном. Але це не йому телефонують, це він телефонує, щоб ви розуміли. Я дуже уважно дивлюсь на повідомлення. Коли я побачив повідомлення про розмову товариша Сі з Зеленським, я дуже уважно подивився на твіттер МЗС Китаю. І там було прямим текстом написано, що за ініціативи президента Зеленського відбулася ця розмова. І вони там про щось там говорили. І після чого там Зеленський нам розповідає, що ось ми з Китаєм про щось домовилися, і навіть про розблокування Запорізької АЕС. Що нехай це цим Китаю обіймає. Китай. Китай має власний інтерес. І Китай буде робити те, що йому потрібно. Ну ніяк не Україні. Тобто він допомагає Путіну, він допомагає грошима, він допомагає ресурсами, він допомагає багато чим. І не обов'язково це буде військова допомога. Ні. Достатньо розблокувати фінансові потоки. І він цим займається дуже ефективно. Тобто Китай грає проти нас. І ось ці от реверанси було чергове, коли посол Китаю у Франції там написав, що немає жодних країн Балтії, да, там, Середньої Азії, України. Це є Великий Радянський Союз. І він це сказав цьому послу під 60 років. Посол, тим більше Китаю, ніколи, за жодних умов не скаже, навіть щось там, навіть слова не скаже того, щоб йому це слово не сказали з МЗС Китаю. Тобто це була перевірка на важливість. І вона не прийшла. Посла трохи так втурнули, те повідомлення було видалено з сайту МЗС Китаю, але там, як це, щось залишилося, да? Ложечки знайшлися, але залишок такий, він там, сморід він залишився. І ось саме з цим Китаєм ми маємо проблеми. І ще одне. Призначення послом в Китаї людини, яка взагалі нічого про Китай не знає, яка взагалі нічого з Китаєм не має спільного, вона не знає ні мови, нічого, вона ніколи не була дипломатом. Тобто послом до Китаю призначено колишнього міністра стратегічних галузей промисловості Рябікіна, який завалив всю роботу, і його, як і генпрокурорку колишню, там відправили послом куди. І для нас ця країна критична. Як і Болгарія, принаймні, отам ця сексуальна там, я не знаю, там тренерка, да, яка там в Болгарії послом вже і вже навіть вірчі грамоти комусь там вручила там, президентові. Ну, ось така ситуація. Тобто це свідчить про те, що немає якогось системного підходу. Тобто є якесь оточення президента Зеленського, яке визначає якісь напрями. І вони працюють там, наприклад, там 5, 6, 7 людей, які працюють над чимось, а все інше їх не цікаво. Тобто вони отримують певні гроші з цих оборудок, а у них все добре, вони там розповідають, взагалі там Резніков, да, там, чи ще хтось там, вони щодня там нам розповідають там якісь там казки. Резніков так взагалі там співає там, я не знаю, там соловейкою, да. Я коли чую Резнікова, у мене виникає тільки одне бажання. Там взяти таку пательню велику там, і його там врило. Все, крапка.
така ситуація. І, безумовно, в тому позиція Франції, яка грає трохи тонше, ніж Орбан, да, там, і Папа Римський. Там взагалі нема де печатки ставити. А він намагається грати свою гру на тлі того, що Польща стає реально центром тяжіння Європи. І саме Польщу підтримують Сполучені Штати. Польщу, країни Балтії, зверніть увагу, Чехію, до речі. Тобто, виникає, якщо виникне така конфігурація, як коли ці країни за підтримки Сполучених Штатів стануть центром тяжіння Європи, то навіщо буде Макрон? Навіщо буде Німеччина? Хоча вона наразі рулить грошима в ЄС і Франція з Німеччиною. Тим не менш, якщо Україна таки здобуде перемогу, то Німеччина і Франція стануть не такі потрібні, які вони були. Тобто вони не будуть лідерами цієї Європи. А їм Європа без їхнього лідерства не потрібна. І саме тому вони, той самий Макрон намагається зіграти російську карту. Реально він працює на Путіна. І саме тому вони нам дають щось, тому що вони не можуть втратити обличчя остаточно, як там це робить Орбан. Орбан вже пішов у всі, там Орбан і Сіярта угорські, вони пішли вже там у всі тяжкі. Вони вже верзуть таке, що вже нікуди не так. Навіть Зеленський вже там щось промекав про те, що вони не можуть бути в НАТО і взагалі в ЄС, тому що вони працюють проти НАТО і ЄС, саме це угорська влада. Я ще раз хочу нагадати, що партія Фідес була створена кримінальним російським авторитетом Могилевичем, а Орбан у нього був шісткою завжди. І цей от Орбан наразі, якого створено російськими грошима, він наразі плює в пику всій Європі. Тому що будь-який крок, я не говорю про санкції, взагалі про будь-що, натикається в Європі на протидію спочатку Угорщини, угорської влади. Хоча там було опитування минулого тижня, і там виявилося, що ставлення до росіян там, чи не найгірше. Навіть до українців, попри шалену пропаганду українську в Угорщині, навіть до українців краще ставлення, ніж до росіян. Але це ніяк не стримує Орбана, тому що вони минулого разу сфальшували вибори за рахунок закордонних округів. І цього разу вони намагаються це зробити, і вони говорять, що у них є 90% підтримка, як у країні Хуйла, все у них нормально і все добре. Але чи буде це тривати довічно? Може трапитися так, що з'явиться така антикорупційна прокурорка, яка була в Румунії, і ще щось змінить. Таке теж я не виключаю такого варіанту. Але це Угорщина. Це Угорщина, і поки ми ставимося до цього, як до данини, на такий. І ми з цим вимушені миритися. А особливо для мене було показово, коли Орбан там заверещав, коли там Столтенберг сказав, що Україна обов'язково стане членом НАТО. Хто був перший, хто сказав, що цього не буде ніколи? От ніколи і все, крапка. Хто сказав? Орбан. Орбан і Сіярто. Вони перші сказали, що це неможливо взагалі. І як до цього ставитися? Саме Орбан і Ердоган заблокували вступ Швеції до НАТО. Тобто тут такі речі. І, безумовно, приїзд до Москви минулого тижня представників Ірану, Сирії і Туреччини. До речі, і Туреччини. І ось тут
де Ердоган. І Ердоган, той Ердоган, який просуває, саме Ердоган просуває відновлення постачання російського аміакопроводом через всю Україну, до речі, який можна там перетворити на, я не знаю, там, ну, зробити екологічну катастрофу в будь-який момент. Оце відновлення постачання аміаку до порту Південний, а звідти розблокування Мордашова цього, і всіх інших російських олігархів і Россельхозбанку, підключення його до СВІФТу. Хто лобіює більш за всіх? Лобіює саме Ердоган. Теж наш партнер. Там, ну, його зять там нам постачає Байрактар, наприклад. Ну, Схід таке тонке діло. Я не знаю, як ви до цього ставитеся, але я вважаю, що Ердоган може виграти вибори, які відбудуться у травні, тільки якщо щось трапиться в країні. А що трапиться, я поки не розумію. Але щось обов'язково трапиться. Або буде замах на нього якийсь, або ще щось буде, або ну, він навіть не спромігся відкрити АЕС АКУЮ, яку будує Росатом. Ну, Росатом, як завжди, все завалив. І вони замість перемоги трапилося таке пшик. І ось, і саме тому Ердоган там оголосив про запровадження мита на українську сільгосппродукцію 130%. Ну, такий подаруночок такий собі, щоб дешевше було. Тому що треба гроші десь взяти для того, щоб для соціальних виплат перед виборами. Ну, треба ж людей купити якимось чином. Але я не думаю, що це може його врятувати. Якщо його турнуть, до речі, він виграв всі вибори, починаючи з 2003 чи 99-го навіть року. Він виграв всі вибори, в яких він брав участь. Всі, без виключень. І ну, як довічний президент, як Путін. І якщо його турнуть, то там буде що копати. А там є люди, які невдоволені. Насамперед це військові. І там треба вже буде подивитися, що буде. Ну, ось така от ситуація навколо України. Ну, і остання тема, яку я не зачепив, вже теж година 9 хвилин, яку я не зачепив, це гроші на відновлення. Це гроші на відновлення України. І конференція з відновлення, яка відбулася в Італії. І там президент Зеленський сказав, що ось для Європи є єдиний шанс показати, яка вона крута, і дати, створити проєкт відновлювання України, який буде там найбільший за всю історію сучасної Європи. Ну, отак, такі гроші. Тобто вони вже, оцей перевибори, підготовка до цих виборів, це підготовка до розпилювання надвеликих грошей. Насамперед, з тих європейських грошей. А те, що ці гроші можуть бути розпилені, нам довело справа Бурізми. Ну, якщо ви розумієте, про що йдеться. Справа Бурізми – це коли син президента Байдена, Хантер Байден, був в обмін на $1 мільярд кредиту американського, точніше, американських фінансових гарантій на $1 мільярд, його було посаджено в крісло одного з членів Совету директорів компанії «Буріз». Ну, теж така годівниця корупційна, там був колишній міністр уряду Януковича, власник цієї компанії, але з цієї годівниці годувався і колишній президент Порошенко. Ну, тобто, якщо правильно створити оцю схему, то вона буде працювати на найвищому рівні. Тобто, якщо з битовою там корупцією якимось чином Європа, ну, якось там впоралася, то з найвищою корупцією, такою як корупція, наприклад, з Північними потоками, да, там ще з чимось, нічого не відбулося.
І саме тому, оця, коли я чую про стратегію відновлення і про сотні або там сотні мільярдів або трильйони євро, про які там вже йдеться, да, там Шмигаль сказав, що треба буде подвоїти на 2 оцінку, яку зробив Світовий банк. Оцінку коштів на відновлення. І ці гроші ми потребуємо вже зараз. І багато грошей. І там навіть цей мер Харкова Терехов там щось промекав, що йому потрібно на відновлення Харкова 7,5 мільярдів доларів. Ну, тобто вони вже готові для розпилювання грошей. І саме для цього їм потрібен Зеленський президентом, у якого є там офіс, який фактично є заміною, повною заміною уряду. Все. І це ми виходимо на рівень країни хуйла. Тобто це аверс і реверс однієї монети. Їх все влаштовує, нас ні. Ну, ось така ситуація, ось така конфігурація. Я не знаю, там, може там трохи багато говорив, але я вважаю, це, розумієте, от це як трансформатор, як він працює. Коли в якомусь там на екзамені, да, у студенту там викладач ставить запитання, да, а як працює трансформатор? Ну, той розповідає, ось туди там щось входить, туди там виходить. Ні, працює не так. Трансформатор працює так. А якщо він працює так, він працює неправильно. Все. Так ось, я хочу, щоб ви відчули оцей звук. Якщо оцей звук не той, який ви маєте почути, то щось відбувається не те. Або треба на щось звернути певну увагу. От я на ці речі я звертаю певну увагу, я намагаюся поставити якийсь наголос. Тут поставити наголос, тут поставити наголос. Я намагаюся дати власне бачення вам. Я не хочу вас там якось запрограмувати, я не хочу там вам щось нав'язувати. Ні, я просто говорю власну думку. Як я до цього ставлюся? У вас може бути власний погляд на певні події, але, ну, може ви все ж таки візьмете до уваги те, що я говорю. І це при певних умовах може врятувати вам життя. Наприклад, коли я сказав про обстріли, що розповіді про ППО, про новітні системи, які ми отримали, що от ми можемо вже там не якимось чином не ховатися під час повітряних тривог. Ні, насправді все треба ховатися. Ну, якщо хочеш зберегти життя, ну все ж таки може прилетіти, як в уму. Тобто, от така ситуація. Ну, Дмитрий, я думаю, що я все розказав. Да, ну тут тенденції такі загальні. Ну, ми вже бачимо, що кажуть, що тут повна калька з Росії вже є. Там кажуть, що є Путін, є Росія, в нас вже пішла волна, є Зеленський, є Україна. Без Зеленського України немає. І це вже такий тренд досить потужний, який ми відчуваємо і слухаємо. І воно також якось від цього, ну, не дуже. Але ж з іншого боку, Порошенко потрібен Зеленському як Трамп Байдену, тому що Байден може виграти вибори тільки коли в нього буде Трамп. Будь-який інший кандидат Проти Десантиса у нього немає взагалі немає взагалі шансів. Так і у Зеленського будь-який інший кандидат, крім Порошенка, у Зеленського теж шансів на самому теж не дуже багато. Тому що ось це все гівно, воно спливе. Ну так, як тільки почнеться реальна предвиборча кампанія, тут полетять такі какашки, від яких відмитись буде, ну, дуже важко, ну, неможливо. Тут припомнять все, і перші дні війни, і Подоляка, який здав Десну свого часу, і все інше, і там буде і Єрмака, і Арахамію,
і Беня плюс Беня, київський танковий ремонтний завод, танкоремонтний завод, все буде згадано. І про обійми в Білорусі, да, і в Стамбулі, всі питання будуть поставлені. Чи будуть вони розв'язані, я не знаю. Але люди, які прагнуть все ж таки правди, в Україні є. І Україна все ж таки не Росія. А оцей мотлох, він вже вважає, що у них все вже в кишені. А вовом, як вам сказати. Ну, я нормальна людина. Напроти. Я вважаю, що це неправильно. Нам дуже щастить, що все-таки зелений цей мотлох, мотлохом був, мотлохом і залишиться. І вони просто не розуміють цієї проблеми, яка перед ними стоїть. Змита в унітаз. Тобто жодний з цих депутатів зелених не залишиться в наступному парламенті. Його не буде. Там нема кому бути. Там все це, там немає нормальних людей. Взагалі. Жодного. Ось що б там не говорили, там цей поганий, цей трохи не такий поганий, а ось цей там щось робить, там навіть щось робить. Я хочу сказати, коли вони тиснуть ці кнопки, так званими законами, не законами, а законами, коли вони тиснуть ці кнопки, вони підписують собі вирок. Кожне таке натискання, да, утискання там підприємців, да, там полишення грошей військовим, да, це насправді це робота на кулак. Ну, це колаборація. І вони це розуміють. І вони намагаються оце там пінки з цього гімна зняти і якнайшвидше їх запхати в свої кишені. І оце, ну, так це виглядає. А подивіться там на того ж Пишного, да, чи на шістку Ахметова, Шмигаля. Ну, вони однакові, розумієте? Я не вбачаю різниці якоїсь там між Гройсманом, наприклад, чи Шмигалем. Гройсман був шісткою Порошенка, да, ну, своїм там зиском. А Шмигаль – це шістка Ахметова з певним зиском для Банкової. Так? Тобто нічого не змінилося насправді. Тобто одна команда пішла, інша прийшла грабувати. Ну, це їхнє, да? І вони будуть цю корову доїти самі. Я так це вважаю. Ну, будь-яка держава, перша задача любої держави – це грабувати населення на підвласній їм території. Ну, це ж так воно відбувається завжди. Ну, ладно, будемо на цьому закінчувати сьогодні. Але тут в мене є маленька ремарка. Просто ми вже не перший раз говоримо про зерно українське. Там є один маленький нюанс. Того зерна, яке Україна доставила до Польщі, мізер, це дуже-дуже мало. В порівнянні, наприклад, тільки балкер, який вивозить зерно, містить у себе, знаєте скільки? Від 15 тисяч до 260 тисяч тонн. Це тільки один балкер. Грузовиками, от просто порахуйте, скільки грузовиками можна в Європу завести зерна. Не вийде. Там дуже мало зерна, яке вивезли у Польщу. Там скандал, зовсім інша справа, це інша історія. Тому там справа не у дешевізні і не у кількості, там справа зовсім інша. Це був привід, тільки привід о тому, що наше зерно, там демпінг і все інше. Там все інакше. Ну, не важливо. Про це ми будемо говорити іншого разу. Просто я хотів би тут захистити немножко наших зернотрейдерів, тому що там все не так все просто. І ще хотів захистити воєнкомів, тому що не всі воєнкоми корупціонери. Є дуже порядні люди, які на своєму місці, які прийшли після АТО, які отримали
Їх небагато, але вони є. Як і є чесні судді, яких 3 на всю Україну, але вони теж є. Ну, все ж Може таки, більше, ні, їх може більше, більше. Але це Воєнкомів, виключення, яке підтверджує право. ну, але ж є люди, Тобто і не система можна, працює, система працює вище система, суду. да, і система працює, система створена давно, але є люди, які їй оказують Безумовно, спротив. я ж не говорю так. Але система, та, яка створена, вона створена для того, щоб збирати гроші з тих, хто хоче відмазати. Тобто білий білет отримати. І все. Все інше, більшість воєнкомів, вони чим? Оцим залякуванням, як в Одесі, там, да, захопленням, фактичним захопленням людей. Ну, це для чого? Для того, щоб приходили і платили. І більше платили, тому що, ну, мало платять. $3000 – це мало. Треба 8-10, от тоді буде нормально. І тоді, а для цього треба залякати всіх, да, там, і там когось там якимось чином покарали, там, да, там, догану комусь. Ну таке. Ладно. Я просто, в мене було бажання закінчити якісь У мене оптимістичні вже- на оптимістичній ноті. Я вже нічого не чую майже. Да, ви якось ушли в ехо і все. Ну, все, тоді будемо сьогодні закінчувати. Дякую велике. Якщо ви мене Да, чуєте, Дмитро, ну, якщо давайте навіть не чуєте, закінчувати, тому що я вже нічого не да, чую. будемо. Тоді закінчуємо. Велике дякую Вадиму, велике дякую всім, хто нас дивився. Дякуємо, що були з нами. Ну і традиційно, ті, хто не підписався, підписуємось на канал, ставимо там колокольчик, лайкаємо, дизлайкаємо, пишемо коменти, ну і так далі. Будь-яка взаємодія з цією відео нам тільки на користь. Так що взаємодійте, а кому зручніше дивитись на Фейсбуці, то завтра у Вадима у стрічці буде запис і на Фейсбуці. Так що можна дивитись і там, і там. Так що, ну і всім до наступного тижня. Побачимо. Все. До побачення.